Щойно вона повернулася із нічного чергування у лікарні, а вже завтра відправляється на свою чергову ротацію у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Ганна Фесюра сьогодні разом з нами, лікарка-анестезіолог. Вітаю вас, пані Аню. Вітаю. Це вже буде четверта ваша ротація. Так. Які відчуття? Страх, можливо, перед чимось невідомим, чи навпаки, передчуття чогось приємного побачити знайомих? Страху, як такого, перед ротацією не було. Напевно, перед першою ротацією просто це щось невідоме, ти їдеш, це нові люди, багато нових людей. А зараз, перед кожною ротацією, це таке передчуття, коли ти їдеш до своїх людей, до, можна сказати, рідних, тому що після кожної ротації ти зустрічаєш людей з великої букви, з якими продовжуєш далі спілкуватись, і це як друга сім'я, мабуть, тому що це люди, однодумці, з якими ти на одній думці, і тому дуже приємно, я завжди чекаю, коли я туди повертаюсь. Перша ротація, пам'ятаєте, якою була? Як тоді? Ви тоді взяли приклад зі свого чоловіка, який вже був в одній з ротацій у 22-му році. Він теж у складі ПДМШ тоді був, лікар-хірург. Так, це був червень також. Я їхала туди, бо я знала, саме в червні я їхала, бо я знала, що тоді наша перша танкова сіверська бригада попросила допомоги в ПДМШ саме з евакуацією. І я їхала ціленаправлено, щоб потрапити і працювати саме з ними. Бо для мене це захисники нашого міста, завдяки яким я тут зараз живу, і які захистили наш Чернігів в березні 22-го року. І я їхала саме, щоб працювати в складі разом з ними. Але так вийшло, що мене не поставили до них, але в ПДМШ так залишилася і їжу. До сьогодні. Чи пам'ятаєте от перший виїзд? Перший виїзд це було якось так. Це все нове. Ти їдеш в якусь невідомість. Зі мною був фельдшер в складі евакуаційної бригади. Там водій, фельдшер і лікар. Він уже був досвідчений в цьому. До нього була не перша ротація, тому, можна сказати, він мені щось там підказував, що, де, як. А потім уже перший, другий, третій виїзд. Уже адаптуєшся, наче ти там уже проїздив все життя. Дорогами, териконами. Ви в основному були у стабілізаційному пункті чи на виїзди саме евакуації поранених? От де саме найбільше працювали? Моя робота там полягає саме в евакуації поранених, важких поранених. Я як лікар-анестезіолог-реаніматолог працюю з важкими пораненими. Ми їх транспортуємо, це коротке плече, тобто стабілізаційного пункту до найближчого перифронтового госпіталю. Або ж це робота на стаб-пункті, або це комбінується в залежності від тієї потреби, тієї бригади медичної частини, з якою ми працюємо. Перший стаб-пункт, де він був облаштований? Ми не говоримо про локацію, але що це за місце, маю на увазі, це ж не лікарня. Ні, це не лікарня, а в основному це такі приміщення, які приходиться облаштовувати, або зовсім нежилі приміщення, які приходиться облаштовувати і надавати там допомогу в таких умовах, можна сказати, екстремальних. По суті, вони є екстремальні. Екстремальні умови максимально наближені до надання медичної допомоги. От розкажіть, які вони, як вам це вдається? Облаштовувати те, чого важко досягти, там, стерильних умов там, або що, в тих закладах, в тих будівлях, де ви працюєте? Ми просто робимо свою роботу в тих умовах. Не завжди це стерильні умови, тому що це великий потік, може, якщо там бувають на стаб-пунктах і до 200 поранених за день, то про стерильність говорити важко, але намагаємося робити все по протоколах, все як має бути. Тому що це ти навпаки намагаєшся зробити, я себе на думці ловила, краще викладаєшся, чим в цивільному житті. Може так і неправильно говорити, але я говорю так, як є, щиро. Тому що для мене ці люди – це кращі люди. І для них хочеться зробити так, щоб було все на вищому рівні, те, що ти можеш зробити. Як ми говорили, ви вже четверта ротація буде ваша в ПДМШ. Як ви поєднуєте саме із роботою в лікарні? Тобто ви берете відпустки чи, я не знаю, відпрошуєтесь, чи звільняєтесь на цей період? Ну,
з лікарні, як оформлюється як відрядження, саме з лікарнею. Перші ротації було дуже важко їхати, тому що здавалося, що місто, яке було в облозі, і люди, які бачили війну, мене не розуміли. Мене питали, а чому ти туди їдеш? Мене запитували, ти їдеш туди за справкою УБД? Ну, таке було. Зараз у нас змінилось керівництво в лікарні, у нас прийшла нова генеральна директор, вона сама переселенка з Луганська. І минула ротація, мене за всі ротації, які я їздила, просто тронула. Мені перший раз сказали, що мною пишаються, що я їду на схід, хтось має це робити, якщо це буде в записі. І Інна Валентинівна це побачить, то я їй цього не говорила, але мене це просто десь довело всередині до сліз, коли мені це сказали, тому що перший раз я таке почула. А, до речі, коли був приліт по Чернігову і були загиблі, постраждалі, ви працювали тоді на зміні у лікарні і були перші поранені. Чи було таке відчуття, що, ну, можливо, ви більш потрібні тут? Або все ж таки, що мотивує повертатись до ПДМШ? Мотивує повертатись, ну, те, що ти відчуваєш свою потребу там. ПДМШ взагалі добровольці, це який ПДМШ, є добровольчий батальйон госпітальєри. Ми перекриваємо дуже велику ланку, тому що медиків не вистачає, да, в ЗСУ не вистачає медиків. І добровольці роблять велику роботу. І, ну, ти не можеш туди не повертатися, коли ти бачиш ці очі, коли людина, яка там два тижні була на позиціях, і вона тобі дякує. Він лежить важкий на столі, і він тобі дякує, і ти там десь всередині ковтаєш ці сльози, але ж ти не можеш їх показувати, бо ти зараз ти сильний, і зараз ти маєш показувати, що все добре, все буде добре. Але воно там десь підпирає. Ну, і ти не можеш після цих очей не повертатися туди. Це найменше, що ми можемо робити, робити свою роботу для тих, хто тримає наше цивільне життя, коли ми сюди повертаємося. А робота ваша полягає не в тому, аби втамовувати фізичний біль як лікар-анестезіолог, а й спілкуватися саме з пораненими військовими нашими. Так. Про що говорите, про що доводиться, можливо, розмовляти? Дивіться, зазвичай це важкі поранення, це 50% тих, з ким я працюю на евакуації, це пацієнти без свідомості. Тобто, ну, а є такі, що, да, якщо ми їдемо, евакуюємо, то ми забираємо ще і легких, як ми називаємо їх, лайтики з собою, тобто, щоб ще одна машина не виїжджала, забираємо легких і з цими, в принципі, спілкуємося, але тут завжди розумієш, є такі, що хочуть самі от цю емоцію, їм треба зараз виговоритися, розказати все. А є ті, що ти бачиш, він просто сидить, дивиться в підлогу і, ну, він десь там. Він зараз втратив своїх людей, з якими він вже прийшов багато, і ти навіть не намагаєшся. А є такі, з якими ти говориш і переживаєш оці емоції, які вони переживали, як вони виходили, як вони виносили побратимів, вони це розказують. І оце коротке плече евакуації, це зазвичай там в середньому до години, півгодини, 40 хвилин, 50 хвилин. І ти приїжджаєш з цими людьми, ти їх віддаєш вже в госпіталі на приймальному, і ти, ну, з кимось обнімаєшся, і просто як рідну вже людину. У мені така фраза зародилась, вони як рідні незнайомці. От ці хлопці, коли ти їх після еваку віддаєш, от відчуваєш як рідних. Всі рідні незнайомці. І Саме тому я і їду туди, бо вони всі рідні. Ви кажете про те, що є ті, хто хочуть говорити, є ті, хто хочуть помовчати, а хто хоче говорити. Про що зазвичай говорять поранені наші військові під час евакуації? Ну, кожен по-своєму переживає, да, цей стрес, от, декому треба виговоритись. Хтось в більшості починає розповідати про сім'ю, якщо вона є. Хтось розповідає саме про ці умови, от йому треба виплеснути оцей стрес, як вони виходили, як вони там виносили побратимів або про загинувших побратимів, яких не змогли винести, ну, про обставини саме останні. Це по-різному. Є ті, хто найбільше запам'ятався?
Після кожної ротації от є таких 2-3 пацієнти, але якось з часом, так от після минулої літньої ротації, хлопчина, завжди, коли головним документом при евакуації їхнім є, це така форма 100. Супровідний лист, це там записуємо, що вводили на кожному етапі, що вводили, що робили пацієнту, і з цим листочком вже передаємо в госпіталь безпосередньо пацієнта. І собі для звітності ми також переписуємо ці дані, там дату народження. І я так, це ніч, нічний евак, в машині таке світло приглушене. Я не бачу, переписую собі, дивлюсь, 2004 рік народження. Я перепитую, кажу, якого ти року? 2004-го. І я дивлюсь, ну, дитина дитиною. І от це той пацієнт, якому треба було поговорити. Та заварив собі мівінку зранку, так і не поїв. Це нецензурна лексика. І от мені оця мівінка, я його потім мівінкою всю дорогу називала. Ну, от, дитина, і він виніс на собі побратима, і ми тоді його важкого везли. І оця дитина винесла на собі побратима, і ти дивишся, хто рятує цей світ, хто тобі дає можливість жити. Просто, ну, я можу, там мені там майже 30, я можу назвати, ну, діти. Діти собі здобувають майбутнє. Як ти можеш туди не їхати? Після повернення з першої ротації до Чернігова, що ви відчували? От приїжджаєте тут, ну, не можемо сказати, що спокійно, але все ж таки це не лінія фронту. Чесно, після кожної ротації, особливо коли там місяць, після місячної ротації, у нас так в середньому місяць, інколи на 2 тижні їздимо, ти приїжджаєш, да, ти побув там місяць, але ти приїжджаєш і ти просто озираєшся по сторонам, тому що все кардинально по-іншому. І важко адаптуватися. І це не тільки в мене, це, ну, всіх, хто повертається, там, добровольців, звичайно, військових, це само собою, бо вони там постійно. Дуже важко адаптуватися тут. Там швидко адаптуєшся, за 1-2 дні все. Тут, в Чернігові, якось в соціумі. У мене дуже багато людей, які роблять дуже багато збори, підтримка постійна. Але є й ті, хто, ну, просто живе своє життя і нічого не робить. От мене це вибиває з колії, в мене такий дисонанс всередині. Ну як, хтось віддає все, віддає здоров'я, життя, а хтось просто живе і нічого не робить. Саме це мотивує щоразу повертатись? Так. Те, що, можливо, демотивує, ну або навпаки, можливо, змушує працювати ще більше, втрати, коли не вдається стабілізувати пораненого? Так, це завжди важко. Так, це важко і в цивільному житті, але якщо працюючи в лікарні, коли ти намагаєшся врятувати, тримати пацієнта. Але, ну, тут ти можеш себе пояснити, що є якась причинно-наслідковий зв'язок, що хвороба, да, ти там втратив цього пацієнта. А там, ну, це людина здорова, повна сил, мотивована, і от її нема. І це завжди дуже важко, коли безпосередньо втрачаємо. На стабпункті пацієнта важкого привозять, і там вся команда 2-3 години працює над тим, щоб повернути його до життя, а потім все. І це така одразу тиша і пустота в цій, усіх в очах. Просто всі йдуть, і це дуже важко. Оце пару годин, поки знову почнеться оця активна якась робота, всі виходять мовчки, і це дуже важко. Це кожна втрата, вона дуже, дуже болісна. Пам'ятаю, це було 2 години, були реанімаційні заходи, там було поранення в серце з минулим літом, але врятувати не вдалося. Це завжди дуже важко, тому що ми втрачаємо, як би це не банально було, втрачаємо найкращих. І від цього дуже страшно, з ким ми, хто буде будувати цю країну після перемоги, якщо ми втрачаємо тих, хто провідників нації, тих, хто могли зробити дуже багато. А серед тих реанімаційних заходів, коли надважкого пораненого вдалося все ж таки стабілізувати, чи пам'ятаєте про них? Такі випадки дуже часто бувають, зазвичай, якщо це, ну, пацієнт там
була крововтрата різка до того, як наклали там на полі бою турнікет. Крововтрата була, привозять, він, як нас по медичному кажемо, він просто фібрильнув, його треба там буквально пару раз там, прикардіальний удар або пару раз качнути, і серцева діяльність заводиться. І цей пацієнт, може, через 10 хвилин він вже встав, пішов, він стоїть, курить на вулиці. І оце, ну, і ти дивишся на нього, ось він тільки що міг. Його могло тут не бути, і він вже ось стоїть. Це завжди дає такий поштовх. Ти можеш 2-3 доби не спати, але коли ти бачиш такі випадки, ти розумієш, що, ну, це все не даремно, те, що ми робимо. Як часто все ж таки вдається? Більшість реанімацій, вони успішні. Так, це якщо надважкий пацієнт, якісь масивне ушкодження там з внутрішніми органами, так, це... А якщо, ну, про те, що не вдається, як ми говорили, що проведено купу роботи, але все ж таки не вдається повернути, чи знаходите собі, ну, можливо, пояснення, чому саме так відбулось? Просто несумісне з життям поранення, чи, можливо, нестача якихось необхідних речей для того, аби провести всі заходи? Зазвичай там, де я працюю, всього, ну, забезпеченням, ну, це завдяки волонтерам, всього вистачає. А це саме несумісні поранення з життям важкі, тому летальні випадки саме такі. Перший добровольчий мобільний шпиталь, в якому ви саме, як доброволиця, працюєте, він забезпечений максимально всім? Так. Знову ж таки, хочу повернутися до того, що це вже ваша четверта ротація. Ви пішли за прикладом свого чоловіка, який, пробувши ротацію ПДМШ, мобілізувався саме як лікар. Чому ви саме обираєте добровольчий шпиталь, а не, ну, наприклад, ЗСУ? Щодо ЗСУ, я над цим уже неодноразово задумувалася. Є варіанти, куди саме піти, але, ну, поки так. Думки про мобілізацію є, але поки працюю так. Але не виключаю, що якщо буде потреба різка, що я мобілізуюся. Ви як людина, яка регулярно відправляєтесь на фронт і бачите цю картину зсередини, так? Про втрати, про постраждалих. Як ви взагалі ставитесь до того, що люди неохоче йдуть до війська? Це таке важке питання, тому що потреба в людях є, в нас саме в людях, я думаю, наразі є потреба. Кожен має вирішувати для себе і бути щирим з собою. Ну, якщо ти не там, хоча б тут, в цивільному житті, ти маєш кожного дня щось робити, бо ти маєш це цивільне життя, ти маєш змогу планувати його. Але, на жаль, на превеликий жаль, от мені хочеться донести до людей, що робіть щодня хоча б щось, платіть сітки, допомагайте зборам, запитайте в своїх знайомих військових, яка в них є потреба. Якщо у вас буде велике бажання, ви закриєте любий збір і потребу. Тому що нічого не робити, ну, у мене питання, як так можна, але дивлячись на своїх там знайомих, ну, люди так живуть. І це дуже важко, що хтось віддає все, і я бачу, як віддають повністю все, себе, а хтось не робить нічого. От мені це болить, дуже болить. Аню, ви як лікарка, яка бореться з болем, яка втамовує біль, анестезіологія в цьому полягає, так? На вашу думку, що складніше, фізичний біль чи душевний? Ну, я як лікар-анестезіолог, я борюсь з болем і смертю безпосередньо. Фізичний біль ми можемо втамувати, а душевний, на жаль, як би ти не хотів, ти його не втамуєш. Ні з часом, ніякими обставинами. Тому душевний біль для нашого покоління – це те, що буде з нами до кінця. Це покоління скалічених людей фізично і морально, і нам з цим жити. Але жити треба. Ну, з нами Бог, з нами правда. І треба йти вперед. Попри все. Попри все.